Із 1997 року в Берліні вперше пройшла Ніч музеїв. Ідея сподобалась і пішла світом. У 2005-му перша Ніч музеїв пройшла в Україні, в Одесі та Дніпропетровську. Традиція з року в рік розвивається, і 14 травня буде проходити Ніч музеїв, яку підтримали 3 із 44 музеїв Дніпропетровщини, а саме історичний музей імені Дмитра Яворницького, музей українського живопису і музей «Машина часу», а також «Я-галерея», де презентують нашумілий проєкт «Тіні забутих предків». Кожна зала буде мати свій характер, буде мати своє видовище певне. Це перетворюється такий момент занурення в епоху різних часів, різних навіть народів. Буде можливість і поспілкуватися з вікінгами, буде можливість поспілкуватися з козаками. Крім того, у нас буде і бал, можна буде підготуватися до балу, зробити певний макіяж, зачіску. Ввечері у нас планується відкриття виставок Аркадія Гольдмана і студентів Львівської національної академії мистецтв. Це виставки скульптурні. На третьому поверсі, на другому поверсі у нас будуть майстер-класи з писанкарства. Зараз проходить виставка «Пасхальна палітра» дитяча. От. І, власне, там можна буде долучитися до створення писанок.